Півтори сотні дітей та дорослих з психічними порушеннями евакуювали з Херсонщини. Адже залишатися у прифронтовій області ставало дедалі небезпечніше. Людей прихистили спеціалізовані заклади у 7 регіонах України. Серед них Львівщина. Більше подробиць розкаже Христина Гашенко. Із невеликими пакетами одягу з евакуаційного потяга на перон виходять жителі Херсонщини. До Львова волонтери та медики з-під обстрілів доправили цього разу 30 хворих. Решту 120 пацієнтів прихистили спецзаклади 6 тилових областей, бо ж залишатися на Херсонщині із кожним днем ставало все більш небезпечно, розповідають супроводжуючі хворих. То так бомблять все. І ввечері, і вдень, і вночі. Людей ховали і в бомбосховища. Ну, бували, знаходились в палатах. Буває, ви знаєте, як просто, ну як такі, що вони можна перечекати, це як вони. А так такі здорові, то ховалися. Людей із потяга каретами швидкої допомоги медики одразу доправили до однієї із львівських лікарень. На даний час поступили в нас хворі з прифронтових територій. Ми їх отримуємо. Будуть зараз вони переодягатися, будемо готуватися до обіду. Їх забезпечуємо палатами. До медзакладу прибули пацієнти віком від 40 до 70 років. Усі втомлені та в тяжкому психоемоційному стані. Спілкуватися про пережити на війні медики відразу не беруться. Це тому, що це є травма, ну так навіть як вони були там і бачили те, що ми, напевно, з вами не бачили, ну я далеко не хочу зараз їх повертати в їхнє минуле. Вони ж поїхали, шукаючи захисту, і той захист ми їм маємо дати, а не обговорювати при хвилини приїзду, що там, як там. Прошу пити чай з дороги, їжте печеньку. Смачно? Дякую. Будьте здорові. Після огляду пацієнтам призначать спеціальне лікування. Подивимося по профілю, та подивимося, яка там патологія, хто з ким, хто з чим, яка соціальна ситуація. Та. Тобто пацієнти будуть перебувати доти, доки буде в цьому необхідність. Уже після лікування пацієнтів планують повернути до родичів на умовно безпечні території або ж залишать на Львівщині в соціальних будинках. Загалом за період Великої війни лише залізницею волонтерам вдалося евакуювати з прифронтових територій 3,5 тисячі хворих. Із Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.